партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньон. 15 червня 2007 року відбулася прем'єра першого українського анімаційного мультсеріалу «Лис Микита». Бюджет картини склав 10 мільйонів гривень, було використано більше 450 тисяч малюнків. Над мультсеріалом працювало 70 аніматорів. Якою ж буде погода 15 червня, дізнаємось вже за мить. Доброго дня, мене звати Аліна, і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди на 15 червня. На Тернопільщині 15 червня прогнозують мінливу хмарність, місцями короткочасні дощі, грози град. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Під час грози шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 12-17 тепла, вдень 22-27 тепла. Привіт, мене звати Даренка. Я прочитаю вам про погоду на 15 червня. В Тернополі прогнозують мінливу хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза, град. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Під час гроз шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 12-14 тепла, вдень 24-26 тепла. 15 червня за православним календарем іменини відзначають Дмитро, Іван, Костянтин та Марія. Усіх іменинників щиро вітаю зі святом, Божого благословіння вам та усіх ласк. А це все на сьогодні. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.